Насправді Україна, українська влада дійсно вважає питання звільнення заручників пріоритетним, і ми робимо все можливе, шукаємо всі тут можливі шляхи для того, щоб розблокувати цей процес. І в цьому напрямку було введено в гуманітарну підгрупу Віктора Медведчука, як ту людину, яка може спілкуватися з Російською Федерацією і з їх маріонетками з ОРДО-ЗРЛО для того, щоб розблокувати процес звільнення заручників, для того, щоб це відбувалося. Як вам відомо, на сьогодні, на жаль, у нас збільшується кількість заручників, в першу чергу за рахунок проукраїнських громадян, які залишаються на окупованих територіях, їх хапають під надуманими приводами. І от згідно останньої інформації, отриманої мною в Службі безпеки, від Служби безпеки України, від їх центру по звільненню заручників, куди сходиться вся інформація і від наших військових частин, і від родичів цивільних, от на сьогоднішній день у нас 162 заручники знаходяться на окупованих територіях. Це цивільні, це військові, це чоловіки, це жінки, серед них є і журналіст, і троє волонтерів, і, власне, це ті люди, родичі яких звернулися до Служби безпеки України, аби їх рідних, їх близьких розшукували, включили відповідні списки і працювали над звільненням. І насправді ми за останній рік намагалися, ну знаєте, все можливе зробити для розблокування звільнення заручників. Ми пройшли цю процедуру верифікації, коли було опитано близько 100 людей, які категорично відмовляються переїжджати там на окуповані території і хоча вони знаходяться зараз за ґратами, але, власне, вони там в присутності представників міжнародних організацій, зокрема ОБСЄ, підтвердили, що вони не бажають бути задіяні в цих процесах. Ми залучали будь-які інші можливості для того, щоб звільнити тих, хто сьогодні підтверджений, кого вдалося розшукати і встановити місце знаходження. От з цього списку 162 особи нам вдалося, українській стороні, дуже непросто встановити місце знаходження 94 українців. Хоча представники ОРДО-ОРЛО підтверджують трохи тут менше людей, але ми наполягаємо, що ми знаємо місце знаходження 94 людей. І, власне, ми кілька місяців пропонували, що давайте розблокуємо процес звільнення заручників, давайте ми передамо всіх можливих, де ми можемо за українським законодавством громадян, які здійснили злочини, скоїли злочини, але де це можливо там задіяти процедуру помилування, аби тільки розблокувати процес звільнення заручників. І ми були готові передати за всіх, аби звільнити 94 особи, 88 осіб до того, там якби нам вдалося встановити, 313 громадян України. На жаль, більше 4 місяців от ми вели ці перемовини, все це було заблоковано. І, власне, тому була зроблена інша пропозиція. Як ви знаєте, як ви здогадуєтеся, подібні речі не робляться експромтом. Звичайно, це була ініціатива озвучена після відповідних і консультацій з українською владою, після, звичайно, серйозної роботи. І тепер дуже важливо, щоб все це відбулося. Тому що очевидно, що звільнення заручників – це не просто взяв людей, там передав. Це не так. Зараз запущена дуже серйозна робота, до якої задіяні ті служби, які мають, знаєте, тут сприяти для того, щоб відбулося це звільнення. І ми дуже сподіваємося, що до кінця року мають бути ці позитивні новини. Але це такий дуже зараз делікатний момент, коли дійсно варто не зашкодити, не наговорити там, знаєте, особливо тих людей, які не залучені до перемовин, які не залучені в ці процеси, щоб не наговорити зайвого. Тому ні про які прізвища, ні про які поки що дати ми говорити не можемо. У нас буде дуже важлива зустріч 29-го листопада в Мінську в гуманітарній групі, де я дуже сподіваюся, і українська сторона робитиме все для того, аби ми вийшли вже на конкретну дату звільнення. І ще є один дуже непростий, делікатний момент, але говорити про нього треба. Отже, Україні вдалося встановити місце знаходження 94 осіб. Зараз мова йде про те, що в рамках цього звільнення називається інша цифра, і це означає, що ми будемо йти двома паралельними шляхами. Це розблокування процесу звільнення заручників, звільнення всіх можливих, а також паралельно переговори по звільненню інших і встановленню місця знаходження інших осіб з цього списку. Це дуже непросто, але це важливо, щоб звільнити всіх. Друге запитання, яке виникало протягом цього часу від вас, це те, що в мережі інтернет з'явилося відео українських заручників, яких зняли в луганській тюрмі. По-перше, українська сторона наполягає на тому, щоб до заручників допускалися не фейкове пропагандистське телебачення,
і знімало, знаєте, наших заручників, а щоб до них в першу чергу були допущені Міжнародний комітет Червоного Хреста, який протягом цих 3 років жодного разу не був допущений до такого особистого спілкування із заручниками. Тільки кілька разів вдалося Червоному Хресту передати посилки, але в нас є проблеми з передачею листів і з таким, знаєте, особистим спілкуванням. Також я хочу нагадати вам, що кілька тижнів тому на окупованих територіях, зокрема в Луганську, побував координатор гуманітарної підгрупи, представник ОБСЄ Тоні Фріш. Він також мав можливість з цими хлопцями зустрітися, поспілкуватися, але не сам на сам. Там також були присутні треті особи при цьому. Власне, я рада тому, і це дуже важливо, що хлопці вперше за багато місяців, за роки змогли поговорити зі своїми родинами. Знаєте, будь-який шанс, коли вони можуть подати вісточку родинам, це для нас велике свято. Це дуже важливо, і для родин це дуже важливо. Але інше питання, навіщо все це запускається в мережу, і з цього робиться така, знаєте, ну теж непроста історія. Я думаю, ми знаємо з вами відповіді. І ми усвідомлюємо, навіщо нагнітається ця ситуація. Тут я поставлю крапку, але що дуже важливо, да? Ми наполягаємо на тому, щоб до всіх заручників було допущено Червоний Хрест, щоб це спілкування могло відбуватися по стандартам Червоного Хреста сам на сам. Звичайно, дуже важливо, щоб родини мали таку можливість поспілкуватися з хлопцями, тому що, наприклад, ті наші заручники, які знаходяться в Миківській колонії, вони не мають права на дзвінок вже майже 2 роки. І там теж єдиний контакт, який у них був з родинами, коли одна народна депутатка з камерами забігла до них в телекамерами, забігла в цю тюрму, познімали все це, виклали в ефір і тільки рвали серце родинам, але з іншого боку родини змогли побачити хлопців. Це дуже важливо. Тому делікатні питання. Я хочу ще раз наголосити, що, знаєте, наше ставлення таке. Родини отримали сигнал від хлопців, побачили їх живих. Це важливо. Все інше залишається на совісті організаторів цього дійства. Ну і підсумовуючи, зараз, звичайно, в координації зі Службою безпеки України, в координації з іншими задіяними структурами, ми серйозно працюємо над тим, аби розблокувати процес звільнення заручників і аби все це нам вдалося зробити до кінця року.